На вулиці Каспрука горіла снігоприбиральна техніка. Перед погіршенням погодних умов ратуша дала доручення всім службам вжити заходів щодо оперативного реагування на надзвичайні ситуації. Незважаючи на прогнозовані опади, міські автошляхи були не розчищені. Цим обурювалися чернівчани в соцмережах. Техніки, що прибирала сніг, вочевидь, було недостатньо. Одна машина навіть загорілася. Рятувальники ліквідували вогонь, причину загоряння встановлюють.